У числі антилідерів Україна посідає одне з перших місць за кількістю ВІЛ-інфікованих, констатують у ВООЗ. Кожен сотий громадянин віком від 15 до 50 років потрапив до пастки цієї недуги. А ще мільйони людей навіть не знають про свій ВІЛ-позитивний статус. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом ми розкажемо, що ж це за недуга, як вона передається та як від неї вберегтися. Дивіться далі. Недуга гомосексуалістів та наркоманів. Так ще 40 років тому називали невідому тоді хворобу. А тепер вона повільно, однак масово атакує людей. ВІЛ. Саме він забрав більш як 30 мільйонів людських життів. І ще майже 40 мільйонів живуть із цим діагнозом. Такі дані наводить ВООЗ. Серед таких і Дмитро. Я ВІЛ-інфіцирований. Живу с ВИЧем уже больше 10 лет. Заболел туберкулезом, оппортунистическая болезнь. И при этом сдавал кровь на гепатит, на ВИЧ и выявили, получается, в больнице во время болезни туберкулезом. Неприятный момент, но жить можно дальше, то есть и нужно, сохранити себе. На ранніх стадіях ВІЛ зазвичай не має жодних симптомів. І до їхньої появи може пройти навіть 10 років. Тож носії ВІЛ, самі того не підозрюючи, протягом тривалого часу можуть почуватися здоровими, при цьому заражаючи інших. Існує три шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Це статевий, парентеральний та від матері до дитини. Статевий – це при незахищених статевих контактах, як гетеро, так і гомосексуальних. Від матері до дитини – це внаслідок або мати, будучи вагітною, не отримує антиретровірусну терапію, або при народженні, коли вона не знає свого ВІЛ-статусу, може вигодовувати грудним молоком. І парентеральний шлях – це при вживанні як наркотичних речовин, так при переливанні крові та різних маніпуляцій з кров'ю. Ще 20 років тому для дніпрянина Андрія ВІЛ прозвучав немов вирок. І частково це було правдою. Адже на той час лікуванню ця недуга майже не піддавалася. Слово ВІЧ і слово смерть где-то під знаком равно було. Тобто ніхто... Консультація врача була, пойди хоч в церкву свічку постав. Ну, от, представляєте, як вам було відчуття. Ну, з цим уже діагнозом живу 20 років. Терапія з'явилася в 2006 році, а почав її перенімати в 2010. Ну, вовремя успів це все зробити, і тому живий. Однак, якою прогресивною не була б медицина, на жаль, ліків, які здатні повністю побороти підступну недугу, ще не вигадали. Вірус небезпечний тим, що, потрапляючи до кровоносної системи, практично вбиває організм зсередини. Через це інфекція може перерости у більш тяжку форму – СНІД. Лікування починається одразу, з моменту встановлення діагнозу, якомога раніше. Згідно протоколам, це максимальний срок, це повинно пройти не більше 7 днів, для того, щоб пройти до обстеження, виявити супутні захворювання і в послідуючому дати людині можливість приймати противовірусні препарати. Нині ВІЛ належить до захворювань, які людству вдалося взяти під контроль. Проте інфіковані вимушені все життя приймати медикаменти, які мінімізують кількість вірусів в організмі. Однак не виводять повністю. Та завдяки цьому хворі більше не заражатимуть інших. Через війну епідеміологічна ситуація з поширенням ВІЛ в Україні погіршилася. За 2022 рік офіційно зареєстровано вже понад 10 тисяч випадків. Найбільше їх у Одеській, Миколаївській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Дніпропетровська область на сьогоднішній день є регіоном одним з лідерів в Україні по розповсюдженості, по поширеності цього захворювання. Але є цифри як втішні, так і невтішні. Майже 28 тисяч осіб перебуває на диспансерному обліку під медичним наглядом в закладах охорони здоров'я з приводу ВІЛ-інфекції. Але майже 90% з цих людей приймають антиретровірусну терапію. Це дуже добрі цифри. Навіть якщо ви почуваєтеся добре і у вас немає жодних симптомів, хоча б раз на півроку варто пройти тестування на ВІЛ. Таким чином ви турбуєтесь і про себе, і про близьких. І якщо тест виявиться позитивним, пам'ятайте, ВІЛ – не вирок. Дар'я Пшенич, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».